300 тисяч гривень на демонтаж стелли. Стільки у ратуші планують виділити на ліквідацію лише елементу монумента слави, що на вулиці Стрийській. Щодо інших конструкцій наразі невідомо. Сам пам'ятник, зазначу, кілька місяців технічно досліджували інженери. І станом на зараз вже є готовий висновок – або демонтувати архітектурний елемент частинами, або ж повалити. Але що робитимуть, наразі вирішують, бо немає виконавця робіт. Стелу не зберігатимуть. Лише її елементи планують передати у музей «Територія терору». Нагадаю, 18 квітня за рішенням міськвиконкому аварійний монумент обгородили парканом за 400 тисяч гривень. Це не проста конструкція, яку можна, наприклад, приїхати краном і забрати. Тобто таким чином це буде неможливо. Відповідно, що в тих технічних висновках є покроковість. Тобто треба знімати там з найвищої. Ну, це обраховували вже інженери, власне, поняття, як це має здійснюватись. Тобто ми це маємо, відповідно, що цей документ, він іде на безпосередньо на тендер. Окремі елементи передадуться, ті барельєфи, які є на стелі, так, якби. А загалом, якби, бетонна конструкція, ну, вона підлягає, якби, такій руйнації, демонтажу, тому якби там нема що передавати.